Доброго здоровечка усім! Хочете знати, що це стало? Вам розкаже говорець Ярослав Пукало. Чужа дитина. Чоловік зарплату взяв, здибався із кумом, файно з ним почастувались, коньяком і ромом. Увечір жінка йому дзвонить. Де ти є з малим? Той забув за садок. А я лиш йду за ним. Там схопив синка за руку і повів як міг. Та не встиг він ще ступити дома і на поріг, а тут жінка в крик і сльози. Іване, що ти робиш? Ти ж привів чужу дитину! Де наш син? Ти гониш? Чоловіка в різні боки алкоголь китає. Яка тобі різниця, жінку він питає. І що б я не зробив, все гудзи шукаєш. Завтра рано у садку сюди поміняєш.